Una. Перший розворот, а сьогодні робота мальна, Тут було перебрали передачу відколіку, він перекладався, це було передача мінімально, хто чекає, що не вибирає. Хороше, що він дають, не обісильніше, і при цьому буде хорошим виворотом Рома, це хороший показник зваженості. Тому Рома прийде, з'єдно величком на дому. Чистый проезд для штрафа. Для 58-671.